Ну що ж, такої практики малювання у вас ще точно не було. Якщо ви хочете справді відволіктися, розслабитися і насолодитися акварелью, будь ласка, долучайтеся до цього короткого відео. Пізніше я розповім вам про всю користь цієї вправи, а зараз нам з вами знадобиться акварельний папір, пензлик, акварель, водичка, рушник або серветки. Сьогодні ми будемо з вами вчитися керувати стихією води, відчувати акварель саме як воду і брати контроль над цим виридливим і надкрасивим матеріалом. Тож, почнімо з того, щоб перенести з стаканчика на палітру трошечки води. Об'єм цієї калюшки має бути приблизно столова ложка. Додаємо. Тепер до цієї водички додайте свій улюблений колір. Будь-який. Почувайтеся зараз абсолютно вільно. Готуйтеся до розслаблюючої, спокійної практики. Змішайте декілька тонів. Можливо, ви хочете, щоб колір був складний, ближче до сірих. Вимішуйте ретельно для того, щоб пігмент абсолютно рівномірно розподілився по калюшці. Тепер ми будемо з вами переносити фарбу на папір. Для цього свою папку, склейку або планшет візьміть в одну руку і спробуйте нахилити його в різні сторони. Нехай нічого вам не заважає, нехай ваша рука буде вільна і абсолютно контрольована. Давайте декілька крапель підфарбованої води перекладемо на папір. Створимо калюшку вже на папері. Нехай води буде досить багато. Тепер спробуйте нахилити папір в різних напрямках. Спостерігайте за тим, як калюшка, крапля така жирна, важка, крапля, що містить в собі пігмент, як вона схиляється донизу, але тримається на папері. Спробуйте відчути ту грань, де крапля вже хоче зірватися, але все ще залишається на своєму місці. Ви контролюєте її, і крапля тримається рівно в тих кордонах, які ви задали їй пензликом. Давайте тепер візьмемо пензлики і трошки розширимо кордони цієї калюшки. Дамо більше свободи руху тій краплі, яку ви створили. Бачите, акварель перетікає, красиво перетікає з одного боку в інший бік. І завжди, завжди, як і будь-яка вода, прагне донизу. Давайте спробуємо зірвати краплю. Нехай вона зірветься. Бачите, наскільки тримається? І спробуйте запам'ятати той рівень нахилу, який потрібен для краплі, щоб зірватися. Для краплі саме такої маси, щоб зірватися. І десь поряд давайте створимо ще одну калюшку. Додайте води. Додайте більше, тому що акварель – це водна фарба. Вся її магія в тому, що душа акварелі складається на 99% з води. Давайте тепер спробуємо задати цій крапельці якийсь рух за допомогою пензлика. Бачите, як слухняно вона стікає за пензликом,
як вона рухається і воліє до нього. Звичайно, якщо направити папір, планшет вниз. Розведена великою кількістю води, акварель розподіляється по паперу максимально рівномірно, м'яко і ніжно. Спробуємо зробити ще одну калюшку. Тепер давайте потягнемо крапельку нашу трошки вниз, трошки вгору за рахунок нахилу, трошки в сторону, праворуч. І ліворуч. Бачите, як рівномірно, спокійно розподіляється пігмент разом із водичкою. Саме завдяки воді акварель дозволяє робити найніжніші, найтонші градієнти, передавати найтендітніші відмінності кольору і бути кришталево дзвінкою. Саме заливки і інші мокрі водні техніки відрізняють акварель від інших матеріалів. Тому, опанувавши стихію води, зрозумівши поведінку води і акварельного пігменту в ній, ви точно зможете взяти все від акварелі, проникнути в її душу і отримувати від малювання медитативне задоволення.